Як відомо, у Тараса Григоровича Шевченка не було своїх власних дітей. Але є свідчення того, як він підносився до дітей з любов'ю, з ласкою, з добором. Його друг Чужбинський згадує про подорожі його по Пирятинщині, тобто Полтавщині. Йдучи вулицею Сільською, Тарас. Григорович зупинявся, підходив до дітей, цікавився їхніми справами, розповідав їм казки, яких знав він безліч, співав разом з ними пісень, робив їм пищики, і це дітей дуже прив'язувало до Тараса. Ще один спогад Чужбинського про те, як це вже київський спогад, коли він. Робив замальовки золотих воріт у Києві і раптом побачив у парку дівчинку самотню, яка блукала парком, плакала і не могла знайти свою матір. Він підійшов до неї заспокоїв, зробив їй із паперу іграшки, розважав її, і потім, все-таки знайшовши матір, був дуже задоволений і щасливий з того, що він все-таки з'єднав дитину з матір'ю. Ще один спогад про Тараса Григоровича стосується його перебування в Оренбурзі, де він був на засланні. Він подружився з Усковим комендантом форту. Усков був дуже шляхетною, доброю людиною. Він подружився з його сім'єю і з маленьким Мітею, який був трирічним. Він дуже багато розповідав йому казок, багато грався з ними, багато приділяв часу. І от коли трапилась трагедія, і після хвороби Мітя помер, Шевченко був дуже схвильований, переживав разом з батьками цю трагедію. Він за своїм. Кресленням збудував пам'ятник хлопчику і дуже часто відвідував його могилу. Таким у приватному житті був Шевченко.